27 липня фінішував міжнародний кубок Ліманов по раллі. 50 екіпажів – гонщики з Турції, Молдови, спека у 42 градуси та 240 кілометрів траси. Такою була ця гонка. Екіпаж Чуми-Хвільчинський виграли в класі N4 в дуже тісній боротьбі з діючим чемпіоном Ліманов Володимиром Петренко, також зайнявши перше місце в абсолюті. Екіпаж Станіслав Бєсєдін, Андрій Боровий перемогли в заліку Супер 1600, відбивши атаку одесита Сергія Фаюка. Останній доп уже в'їхали без передньої стойки, витекла вона на п'ятому допі, почала підтікати. Шостий доп їхали як би на пустій стойці, але в принципі як би, на їзді особо це не сказалося на часі. Ну, тим не менше, підремонтувати фієсту треба. Третій екіпаж команди Станіслав Прус, Михайло Горшков без особливих проблем першими фінішувала в дволітровому класі. І так вийшло, що команда «Хадо Моторспорт» зібрала всі перші призи в класах абсолюті і командному заліку та зайняла лідируючу позицію Кубка Ліманов за три етапи. Кубки Ліманов відпразнували в цьому році 10-літній юбілей, але за всі 10 років існування Кубка Ліманов ні у кого не було ні одної команди таких результатів. Тобто взяти в трьох класах, в трьох машинах три перших місця, зайняти перше місце в абсолюті і увести до бою ще перше командне місце, ну, мабуть, це здорово і такого результату ще не добивався ніхто. Наступний етап змагань – це чемпіонат України по раллі, який відбудеться 23-24 серпня в Закарпатті.